Так, от цікаво. Повертаємося в студію. Ще раз всім добрий вечір, пані і панове. Я нагадаю, що це прямий ефір. Телеканал «Київ», це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук, і я щиро дякую всім, хто дочекався цього моменту. Далі буде дуже цікаво, дуже насичено. Повірте, люди в студії відповідні, і тематики відповідні на сьогоднішній день. А традиційно третя година нашого з вами спілкування. Я підкреслюю, нашого з вами спілкування, оскільки працює прямий телефон для ваших запитань, участі в дискусії тощо. А в будь-якому разі буде важливим, тому що і знання, і нюанси, і так, як в тих анекдотах, є нюанси. Здавалося б, абсолютно знайомо всім процесу, який називається вибори, ну, в даній частині вибори президента, але нюанс 2019. Все тече, все змінюється. І сьогодні ми будемо говорити ввечері про таке. Національне агентство з питань запобігання корупції повідомило про завершення аналізу проміжних фінансових звітів кандидатів у президенти України. У документації 17 з них зафіксоване порушення. Я навіть процитую, що найпоширенішим серед зафіксованих порушень були наявність податкового боргу в суб'єктів, які здійснювали внески, а також неповнота даних, зазначених у звіті. От про це говорила НАЗК. Про це, а також інші події, пов'язані з виборами президента, як ми з'ясували тут же в студії, навіть футбол пов'язаний з політикою, ми будемо говорити із гостями. Насамперед, Андрій Помазанов, народний депутат України. Пане Андрію, добрий вечір. Добрий вечір. Член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт України». Ну і політолог Анатолій Октисюк. Він і так відомий, після недільних випусків на відповідних каналах став просто мегазіркою. Пане Анатолій, дякую, що ви прийшли. Коли ми говоримо от про такі от речі, зразу спадає на думку сьогоднішнє повідомлення про те, що знайшли начебто жіночку, яка там здійснювала фінансування кампанії, ну, в тих рамках, що повідомлялося, що один з кандидатів має величезну кількість, як це назвати, пожертвувальників, які через те, що начебто на їх керівників чи як патронів можуть тиснути українські влади, таким чином там самотужки роздавали гроші. Одна там роздала там під 2 мільйони. Тобто, як вам здається, пане Андрію, які перспективи таких от позовів, бо вже ви висловили там, як воно називається, підозру, дотягнуть, не дотягнуть, це що? Просто показати, що і на цього кандидату є там, якби, в правоохоронних органів гачки якісь, чи що це означає? Знаєте, я вам скажу, що таке явище, як оці існування таких передвиборних фондів, воно взагалі, як на мене, трохи вже застаріле, пережило себе, і ми всі розуміємо прекрасно, що де-факто жоден з кандидатів в президента, їх нині ми пам'ятаємо 39, я переконаний, не використовує добросовісно свій виборчий фонд. Всі ми розуміємо, що так чи інакше з якоюсь кишені олігарха або власної кишені там, кандидата, витягаються гроші, роздаються людям, і ті люди, як фактично там за 100, за 200 гривень, несуть їх в банк, кладуть наче свої гроші в допомогу певному кандидату. Я повинен нагадати те, що по суті самому кандидату, його передвиборчому штабу, це майже нічим не загрожує, окрім там втрату якихось елементарних політичних балів, назвемо їх так. Навіть не репутаційний. А що стосується тієї людини, яка погодилась за якусь дуже невисоку винагороду, там 100-200 гривень, віднести ці гроші в банк, це є кримінальна відповідальність. Оскільки ми розуміємо, що тієї людини, як правило, немає за його податковим звітом, немає пояснень, звідки він взяв ті мільйони грошей. Так. І ми бачили цю ситуацію на прикладі одного з кандидатів, який доволі є скандальним на сьогодні. Це колишній член нашої команди Народного фронту, це є Юрій Тимошенко, який отримав до свого фонду, фактично, за який він сплатив потім внесок фактично за кандидатство в президенти, гроші в розмірі 2,5 мільйони там, з декількох людей в Одеській області. Він сам взагалі з Коломиї. Тобто ніякого зв'язку немає. І зараз, вже на сьогодні, наскільки мені відомо, тим людям, які вклали ці гроші, пред'явлено підозру. І фактично вони будуть нести кримінальну відповідальність. Якщо не пояснюють, звідки вони гроші? Вони вже не можуть пояснити. Вони взагалі не знали, що вони роблять і як це все відбувається.
І на сьогодні кандидат сам, ну так як він, давайте визнавати чесно, він не є фактичним кандидатом, він є технічним кандидатом. Всі розуміємо, що його основна мета, хоча він також, як на мене, цього не розуміє, це відібрати частину голосів від Юлії Тимошенко, яка входить в трійку фактично лідерів передвиборчої гонки 2019 року. І тому до нього фактично немає ніяких претензій, оскільки йому передали гроші, а де люди взяли ці гроші, це взагалі абсолютно його не стосується. Тому на сьогодні є така хибна модель існування виборчих фондів, як на мене, ми повинні все ж таки законодавчо це врегулювати і не давати в подальшому, власне, розвитку таких чорних фондів існування. Оскільки ми навіть сьогодні бачили цей звіт НАЗК попередній, скільки витрачено. Це мільярди гривень витрачаються на зовнішню рекламу, на роздрукування тої чи іншої інформації. Радіотелебачення, Фейсбуки, Ютуби дуже багато. Далі. І ми розуміємо, що навіть та інформація офіційна, вона не є достовірною, оскільки ми знаємо, що навіть коли людина, кандидат, штаб кандидата друкує певну продукцію і пише наклад, наприклад, 10 тисяч, то ми всі повинні розуміти, що її не 10 тисяч, а 100 тисяч, а можливо 500 тисяч екземплярів. І тому кожен кандидат приховує цю інформацію. Ми розуміємо, що витрачаються на вибори шалені кошти, в це мільярди. Є телефонний дзвінок, пан Анатолій, і до вас мене зразу запитання буде. Алло, слухаємо вас уважно. Доброго вечора. У мене саме до пана два питання. Перше питання, навіщо ви таких аферистів включаєте в свої списки? І ми візьмемо, якщо це не технічний кандидат, ну нема такого в законодавстві поняття, як технічний кандидат. Є кандидат президента. Скажіть, будь ласка, він має моральне право балотуватися президентом, якщо він робить таку підставу. Дякую. Дякую. Це відносно пана Юрія, я так зрозумів. Так, ну ви знаєте, дуже проста відповідь на це питання. Юрій Тимошенко, він не є в списку Народного фронту, він був кандидатом мажоритарного округу. Я вам скажу, що він перебував в зоні антитерористичної операції, себе там нормально проявив абсолютно. І тому фактично ми його висували на мажоритарний округ від своєї партії, від своєї сили політичної, Народного фронту, і абсолютно не мали жодних якихось зауважень до того, що він колись взагалі зможе таким чином вчинити. Фактично, він не погоджував це з політичною силою нашою. Він прийняли людина рішення. Так, ну фактично, я так розумію, хтось щось йому запропонував, або хтось щось його якось надурив, вів в оману, і фактично людиною маніпулюють. Тому на сьогодні це не має жодного відношення до того, що він там був раніше непорядною людиною. Ні, за ним такого не помічалося. Він є простою людиною, але і тому моральне право так, він абсолютно право, мав. Так. Пане Анатолію, все ж таки, як на вашу думку, перспективи по цих підозрах? Ну, якби є люди, їх або судити і садити, або підозра, новий президент відпускають. Я думаю, скоріше за все, ми побачимо хід цих справ. Хід. Хід. Це так. Якби розслідування, дослідження. Будуть там опитуватися свідки, будуть братися всі ці процесуальні дії. І тут ви розумієте, що в нас ще другий тур попереду, і в залежності від того, яким чином будуть розгортатися ці події навколо цих людей, це буде створювати якийсь прецедент або там карності, або безкарності. Ну і зазвичай у нас складається якась така недобра традиція, що простих людей завжди карають. Тобто не може він пояснити, звідки ці гроші ти взяв. Ну, давай відповідай. Хорошо, людей, от дивіться, ви в неділю взяли участь в одній з телевізійних програм. Це абсолютно не співпадає з тим, що ми вас запросили. Так просто сталося. Брали участь в програмі, де, ну, не ви, а журналісти там досліджували історію з першими особами держави, зокрема. От доказова база, яку використовують, раз, і перспектива покарання, якщо ця доказова база працює, ну, є реальною, два. На вашу думку, вони стикнуться між собою чи ні? Я думаю, що ні. Я думаю, чи це більше таке ментальне, моральний вплив? У нас немає невідворотності покарання, на жаль. Дуже багато справ, вони десь тому що зависають суди там, у повітрі. Так, все доходить до суду. Ну, Порошенко подав в суд на телеканал. На плюси. Так, ну, я подивився, там вже стільки цих позовів, там, напевно, кожен. А реально подав, тому що кажуть, що ну, я читав, що подав, є заява депутатів БПП, тобто фракції. Ні, заява, і заяви то є, а позов ну, чи я не звертався, але я думаю, що такі партії, вони не є голослівними. Тобто ви думаєте, перспектив там особливих немає? Перспектив не буде, тому що у нас судова система, це вже є окрема
А там розказували про цей будинок в Іспанії, що вже мені те ще розказувало, от вашими, не вашими словами, а словами журналістів. Василь, ви знаєш, там вже вивозять картини, вже дорогоцінності, гроші повезли. Ну, розумієте, яка сила телебачення. Є журналісти, які роблять свою роботу. Я просто говорю про доказову базу. Просто. А люди вже почали говорити. Тут питання, знову ж таки, є журналістика, є юридична система. Так. Тобто, я впевнений, що на основі всіх цих фактів мали би бути вже відкриті якісь кримінальні справи і початися розслідування по закордонному майну, по офшорах, по всьому. Ну, тобто, ми живемо в державі, де є сила права, тобто, де є сила влади і є сила права. Так? Тобто, той, хто має владу, він потісняє право. Ну, в західних демократіях навпаки. Манафорт, консультант Трампа сидить. В лікарні. Ну, перепрошую. Перевиховують. Він не тільки. В в'язниці. У нас би сидів би в лікарні там, чи ще десь. В нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Слухай. Микола, Київ. Шановне панство, дві речі такі я хотів би сказати. Потрібно підказати тим людям нещасним, котрі взяли гроші і переслали, так? Тому що вони, я згодний з вами, що вони не відали, що вони роблять. Так підказати, а чому я, шановне панство, не можу зібрати 100-200-300 тисяч гривень, так? І вам передати. Я зібрав потихеньку, там заробіток такий-то за декілька років. І друге, я ще хотів би сказати, ви знаєте, у нас в Україні біда вже 27 років тільки та, що дивіться, той, хто дає, відповідає, той, хто бере, не відповідає. Подивіться, як оті, що при владі себе захистили, не тільки в даному разі, а й в інших законах. От вони не відповідають. А я всадив би їх в першу чергу. Дякую. Ну, власне, про це ми і говоримо. А як от порада сказати, я зібрав? Це ж все одно треба ж, ну, якби довести, ну, там чи як? Дивіться, все доволі складно в цій ситуації, оскільки у нас дійсно населення України, і про що зараз ведеться фактично нашими органами і правоохоронними, Міністерством юстиції, роз'яснювальна робота, на жаль, населення дуже часто взагалі не володіє інформацією про те, що певний рід діяльності, він є кримінально караним. Наприклад, ми сьогодні активно розказуємо про те, що якщо ми зробимо, ну, селфі, да, дуже популярне зараз селфі з бюлетенем, то це є кримінальна відповідальність аж до 3 років позбавлення волі, обмеження або навіть позбавлення волі. Якщо ми винесемо бюлетень, це теж є кримінальна відповідальність. Якщо ми візьмемо гроші за те, щоб комусь показати фото бюлетеня, це теж є кримінальна відповідальність. І нам треба людям це доносити, щоб потім не доводилось нам розказувати, а ви давайте зробіть, схитріть, що вам там дали, що ми назбирали, там бабусі, дідусі збирали і так далі. Ну, це не проходить. Оскільки є конкретний фактаж, людина не має як пояснити фактично, не має податкової історії, і тут вдруг вона раптово десь незвідки бере там 2,5 мільйони або навіть 100 тисяч гривень. Ну, чекайте, у нас половина парламенту не може пояснити, звідки в них яхти і цей. Ви говорите про вибіркові законодавство, так? Абсолютно. Тобто для депутатів можна 2,5 мільйона? А ви знаєте, я вважаю, що не можна. Оскільки ми на сьогодні повинні чітко розуміти, що навіть та стаття, яку, на жаль, чомусь конституційний суд визнав неконституційною про незаконне збагачення. Я думаю, що ми повинні все ж таки повернути її до нашого законодавства кримінального, щоб вона не суперечила Конституції, і фактично, щоб кожен був зобов'язаний пояснити, де він взяв ці гроші. Я не вважаю, що депутат якимось чином краще чи менше повинен пояснювати, чим звичайний громадянин. Ні, це абсолютно є не так. І тому я думаю, що ми все ж таки таким чином йдемо до того, що кожен новий парламент, він повинен бути все свідоміший і свідоміший. А від чого він може стати таким? Від кожного вибору кожного громадянина України. В тому числі і на виборах президента України, який потім буде формувати свою команду до парламенту. А це вже не такий великий розрив часу. Тому від кожного громадянина на сьогодні залежить дуже багато. Ну, 100% я теж от погоджуюся. Ви ж все ж таки ще радник міністра юстиції, так на всяк випадок. І говорите абсолютно правильні речі, але вони чомусь не імплементуються в реальність життя. І от навіть люди, бачите, ми тут говоримо про те, що для одних все, для інших там закони і так далі. Тобто має бути закон один для всіх. Тобто, коли ми говоримо, там приходить поліція. Так, а хто проти?
Хто проти? Ніхто не проти. Ну, так, всі, а чому всі за, всі за. Єдине, що треба, щоб всі дослуховувалися закону, і щоб правоохоронні органи і суди працювали ефективно. На сьогодні я вимушений констатувати, що навіть коли правоохоронні органи доводять справу до суда, чомусь у суді за тих чи інших обставин той, хто має більше грошей, він, власне, не отримує кримінального покарання. Суд – це окрема гілка влади. От ви кажете, що зависає у суді. А чого вона за суд? Ну, що, суду... У нас не відбулася, на жаль, судова реформа. Як би там не говорили, як би там не говорив президент чи більшість, уряд в цілому, у нас судова реформа, на жаль, провалена. Тобто у нас відбулося просто перетусування. Хорошо, хорошо. Рада правосуддя. Хорошо, але от, знову ж таки, розбираючи там прогнози, аналітику і колег ваших, і ваших, говорять про те, що ну, якби найбільша колотнеча буде за вихід у другий тур. Мається на увазі, ну, якщо довіряти рейтингу, наскільки можна це довіряти, там друга, третя позиція, і варіанти там можуть бути такі, які би призводили до судових позовів. В масовому варіанті. Ну, ми не говоримо про якісь там, не дай Бог, там якісь там заворушення і так далі. Достатньо потужної судової роботи. Так от тут питання. Тут питання... Чи буде варіант з нею, типу, вспомнім все? З цими сітками і так далі. Чи в тому варіанті буде «спомнім все»? Чи зробимо, як ти скажеш? Який буде варіант? Чи зробимо по закону? Що зробимо так, як ти скажеш буде. Отак. Скоріше за все. Тому що на даний момент ми бачимо, що президент, він контролює і Конституційний суд, чином? І Верховний. Тобто там є політична в нього більшість. Незважаючи на те, що там є само собою призначення квотні по лінії президента, голова суду під контролем. Ну, це все інше. Просто я говорю про ризик той, що перемагати потрібно впевнено. Хоча б, як мінімум, 3-4%. 2-3% як мінімум, мінімум. Щоб був зазор. Повертаючись до цього, я думаю, що тут всі три кандидати мають рівні шанси. Взагалі, ну, ніхто не знає, ніхто не може прогнозувати і відкрито говорити, ні, хто вийде, хто не пройде. І, ну, третій варіант, я, скоріше за все, я чомусь так думаю, що може бути взагалі повторний перший тур. Тобто, яким чином? Таким чином, що може бути така ситуація, що один кандидат не визнають результати. Ні перший кандидат, ні той, хто третій. Дуже мало ймовірно. Є ризики такі. Як варіант. Навіть бюлетені надрукували із запасом 60 мільйонів. Так вони ж пояснили. Бюлетені це по закону друкують з запасом, оскільки ми розуміємо, що є зіпсовані, є там ще якісь нюанси. Але не з таким запасом, не з таким запасом. Тому може бути такий сценарій розвитку. Дивіться, ми повинні розуміти, що всі ці три кандидати, да, мабуть, навіть не тільки три, а мабуть, ще десь ще три після цієї топ-трійки, багато хто з них буде кричати, що все пропало після першого туру, все було куплено, все було домовлено і так далі. Я думаю, що багато буде судових позовів, судових прецедентів. Але ми повинні пам'ятати, що якщо є великий відрив, це мінімум від 3 там, і більше відсотків, то похибка це судами дуже буде важко врегулювати. І навіть Центральна виборча комісія, про яку говорять, що більшість там у президента, я думаю, все ж таки, як правник, що їм буде дуже важко собі натягнути ці розрив цей, для того, щоб все ж таки щось підтасувати. Тому я думаю, що тут величезна кількість, ну, точніше, результат фактично виборів буде залежати конкретно від виборців, від відсотка, хто прийде на вибори і хто як проголосує. У нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Да, слухаємо вас. Добрий вечір, мене звати Петро. Скажіть, будь ласка, якщо із трьох наших президентів, які на сьогоднішній день мають вийти у ці виборчі процеси, кандидатів мають, скажіть, будь ласка, будуть вони демократичні і один одному скаже, я програв, я уступаю, ти виходиш у перший тур, чи там ти становишся, щоб не було оцеї тяганини, суди, голоси і так далі, і так далі. Як ви думаєте, є в нас ця трошки демократія, чи вже чи її немає? Ну, наскільки... Ну, а так більше будемо голосувати. Дякую дуже. Да. Ну, наскільки я там чув, Порошенко сказав, що він би визнав результати виборів. Ну, і Тимошенко теж казала, і Зеленський. І Зеленський сказав, що він визнає. Всі заявляють, що всі визнають, але, на жаль, у нас в політичній культурі немає. Я не пам'ятаю жодних виборів, щоб от хто прийшов і сказав. Я, напевно, Ющенко був. Леонід Макарович так сказав.
Да, було таке. Дуже-дуже давно. Це просто шокований був. Ось, але такого не було, щоб кандидат, який зайняв там друге місце, прийшов і сказав, от я чесно програв, я визнаю поразку. Так, як там було в США традиція, чи в інших демократичних. Але на це треба час, я думаю. З часом це все буде у нас таке. А як ваше відчуття? Мирно будуть погоджуватися чи ні? Чи все ж таки будуть бодатися у судах? Ви знаєте, я тут маю не погодитись з нашим телеглядачем Петром, що він каже, що немає в нас демократії. Знаєте, демократія у нас є, оскільки ми нічого вже собі лишилося немає. Декілька днів до виборів, до першого туру, а ми досі не знаємо, хто ж буде президентом. Тому це якраз є найвищий рівень демократії. І всі стоять на низькому старт. Але ви знаєте, що одночасно я хочу погодитись з колегою, політологом, що ми на сьогодні, у нас настільки низький рівень політичної культури у кандидатів, у президентів і так далі, що вони на сьогодні морально не готові визнати поразку так просто. Все, я програв легко. Ні. Такого, з діньгами треба розставатися так, легко. Такого, як в Сполучених Штатах, в інших цивілізованих країнах, коли вони тиснуть один одному руки. Ну, просто я думаю, що на цих виборах ще не буде. Ми до цього ще не готові. Але я погоджуюсь з тим, що реально ми до цього колись прийдемо. І що у нас буде справжня європейська демократія, західна, коли ми будемо підтримувати один одного і визнавати поразку або вітати колегу з перемоги. Ну от, тим не менш, сьогодні Reuters мала статтю, де сказали, що занепокоєні категорично західні і дипломатичні, і політичні кола занепокоєні результатами українського вибору не в контексті кампанії, там, не в контексті там самого голосування, а результата голосування. Ну, вони ж розкладали по полочках і одного, і другого, і третю. І кажуть, ну, є нюанси. Я поясню, в чому їхнє занепокоєння. От вони це називають криза легітимності. Криза легітимності. Вони кажуть, вони вважають так, що є, вони так прогнозують дійсно, що буде дуже малий розрив між кандидатами. До 3%, навіть до 2%. І кожен із цих кандидатів, він буде намагатися свої важелі впливу задіяти. Тобто, хтось суди, хтось вулицю, хтось там під Банкову людей підвезе, хтось під ЦВК людей підвезе, хтось буде, розумієте, формувати широкі коаліції, хтось буде закликати взагалі не визнати вибори. І, розумієте, так само буде виникати оця напруга, бо ми бачимо, що правоохоронні органи між собою розійшлися по різних таборах там. І ми розуміємо, що може бути якесь навіть і загострення. Ось тому, що західні партнери закликають? Забезпечити демократичний транзит. Тобто навіть той, хто програє або визнає, що він визнає результати, щоб він забезпечив перехід. Йому ж все одно там чиїсь політики не йти, бо далі ж парламентські вибори. Далі парламентські вибори. Як кажуть, якщо вона програє в другому турі, в першому турі, не вийде в другий, то на парламентських набере 40%. Ну, такий от варіант. Ну, тобто, я погоджуюсь, що для кандидатів поразка на виборах президента, це якби трамплін на парламентські вибори, і там ще подивимося, хто там старший. Для того ж самого Порошенка, знову ж таки, це теж не кінець політичної кар'єри. Тобто у нього будуть всі шанси зайти в парламент із фракцією і претендувати на якісь посади. А в нас люблять тих, кого ображають. Ну, у нас люблять ображених. Перспектива велика. Є в нас телефонний дзвінок на цей момент. Алло. Алло, добрий вечір. Ігор Степанович, Київ. Добрий вечір. Спочатку репліка. Пане Помазанов, я до вас, ви знаєте, мені так цікаво було, раніше возмущався, як кажуть. Ви якось так цікаво получається. Ну, Юрій Володимирович, ну, виключили його тихенько з фракції. Оце все ваша реакція, а зараз ви ще оправдуєте. Та він такий простий хлопець, да його там може в тіло мною. Послухайте, він зганьбив захисника образ. Він ходить по каналах і зараз розказує, я декілька разів бачив, як правильно треба жити. Ви ж пойміть, що ви своїм оцім, ну такою, знаєте, замазиться. Я розумію, що вам не хочеться виносити, що це ваш косяк. Ви хоч би вибачились перед фракцією, хоч би той ваш лідер, умник великий, вийшов і
сказав, пане Ігоре, трошки градус понижче, будь ласка, якщо можна, на, давайте на дипломатичній мові, дипломатичну мову. Скажіть, будь ласка, дякую. От ви, я не згоден, що ви тільки трійку виділяєте для першого туру. Так. А скажіть, будь ласка, невже Гриценко, так, на нього вилили бруду найбільше, бо боялись, що він не те саме. Але я з людьми розмовляю, і в мене він, я розглядаю як потенціального, я буду голосувати, ще не вирішив. Чому ви так його в сторону відкидаєте? Ми і друге, скажіть, не відкидаємо. Оцього нашого Бойка, великого, значить, Юрія Анатолійовича. Як йому піде, на плюс поїздка в Москву чи на мінус? Спасибі. Дякую, пане Ігоре. Я би просив всіх наших глядачів, яких ми дуже поважаємо і цінуємо за всякчас точку зору, бути більш коректними у висловлюваннях, тому що насправді ми знаходимося перед вашими очима, а ми вас не бачимо. І дуже часто навіть людська реакція, ну, вона спонукає щось сказати, а ми ж вас не бачимо, і тому, як інтелігентні люди, стримуємося. Тому, будь ласка, давайте без якихось там гучних сентенцій, по справі. Тобто вважають деяка частина суспільства, що фракція ваша не до кінця визначила свою позицію там категорично стосовно пана Юрія. Ну, ви знаєте, перш за все я хочу сказати, що кожен громадянин України і кожен виборець, він має право на емоції, він має право на свою думку, оскільки сьогодні є такий вже передвиборчий запал, і я розумію, що емоції іноді беруть верх, тому я думаю, що тут не треба ні на кого ображатися. Що стосується з тим, чи допрацювала наша фракція чи ні в цьому напрямку, як тільки нам стало відомо, що Юрій Володимирович Тимошенко подає свої документи до Центральної виборчої комісії на щоб стати кандидатом в президенти на виборах 2019 року, ми одразу зібрали засідання фракції, запросили Юрія Тимошенко на засідання фракції. Він фактично не зміг дати ніяких пояснень, сказав, що я хочу бути президентом, все, я йду в президенти. І ми вирішили, що це є якраз з точки зору політичної, аморальним вчинком, оскільки він не погодив це з політичною радою партії, він не погодив це зі своїми колегами. Звичайно, яка з нього зробила політика, яким би він не був хорошим чи поганим. І тому ми ухвалили рішення фактично виключити його із фракції і із партії. Тому я думаю, що тут більше наша партія... У вас партія не... розмови з представниками Юлії Володимирівни були в цьому контексті? Ні, абсолютно не було. Ми вважаємо, що ці вибори, так як ми свого кандидата туди не висуваємо, ми стоїмо над процесом, ми стоїмо якраз на захисті того, щоб весь процес пройшов абсолютно чесно, відкрито і прозоро. І тому ми вважаємо, що висування такого кандидата, який є, був на той момент членом фракції «Народний фронт», могло б зашкодити як одному кандидату, так і іншому, так і нашій особистій репутації. Тому, власне, ми і вчинили таким чином, і я думаю, що це був єдино вірний, правильний крок. Я думаю, що пана Ігоря повинна задовольнити ця відповідь. Якщо не задовольняє, ну от на такому рівні ми сьогодні розуміємо цю проблематику. Відносно того, як ви сказали, що виливають там щось на когось, я з вами 100% погоджуюсь, тому що ця кампанія ще тільки вентилятора нема, щоб те, що ви кажете, виливають, на вентилятор кинути. Бо вона ж не програмами змагаються, а от цим вентилятором, в кого він потужніший. Абсолютно точно. І відносно сентенції, чому ми не розглядаємо, та, і що, які перспективи. Ну, скажімо, в нього там нижче, там хто там, ну, Бойко, який з'їздив в Кремль, в Гриценка, скажімо, в Ляшка Олега, там, навіть Смішко зараз підтягнувся, там, там Шевченка. Давай, от про це, починаючи з Бойка, але, якщо можна, через 3 хвилини після реклами, шановні, ви не перемикайтеся, тому що важливі запитання були, ми повинні дати важливі відповіді. Залишайтеся з нами, ми зараз повернемося. Повертаємося в студію. Я дякую, що ви дочекалися. Справді, дуже важливі речі. Не буду витрачати часу, пане Анатолію, пане Андрію. Давайте продовжувати. Було слушне запитання. В нас, знаєте, година, але раз, і вже там лишається яких 16 хвилин. Росія, поїздка Бойка туди з паном Медведчуком. Ну, перспективи. Перспективи – це демонстрація того, що є кандидат, який може вирішити питання вопроси, з там. Росії. Угу. Пленені, газ, співпраця, торгівля і тому подібне. Додало це чи відняло, тут розділилися коментатори. Одні кажуть, що додало. Кому? Бо... Саме Юрію Анатолійовичу, так? Бойку, бо це показало, що ось Росія бачить одного кандидата, одну людину, з якою можна вирішувати питання.
З іншої частини віднялося, бо, в принципі, Росія – це доволі такий токсичний партнер, і ті, хто десь підтримували Бойка, частково західний центр. Як економіста. Як економіста, так, відділилися від нього і почали шукати альтернативи. Гриценко... Але ж на тлі, вибачайте, пане Анатолію, на тлі того, що були дослідження КМІСу, що Україна стала, українці стали більш прихильно ставитися до росіян. Може, на цій хвилі він хотів підібрати частину цього електората, який лежить всередині 30%, що не визначилися? Є питання по дослідженню КМІСу, бо те дослідження звинувачували в тому, що воно було організовано за підтримки Медведчука. І там, до речі, найвищий рівень. Так, ну це був дуже великий такий скандал в соціологічній спільноті і тому подібне. Ось тому... Це ж різко міняє діло. Повертаючись, тобто спочатку зробили тло соціологічне, так, потім зробили візит, щоб зробити так, як я зараз сказав. Я ще дивуюся, як вони не привезли звідти полонених. Там Грибач і ну, ще то... когось. Це був би взагалі фурор. Це був би дуже велике таке політичне рішення. Не допрацювали. Ну, у них ще є декілька днів. До речі, можуть... Да, можу ще раз з'їздити і привезти тоді. Поможен день можуть їздити, літак є. Ось, але це би був би такий сильно підкріплений... З дозволом на виліти, так. Підкріплений хід, бо єдине, що там привіз Бойко, це... таку заяву про те, що росіяни готові на 25%. Тобто, дивіться, дві сенсації, які можна очікувати. Перша сенсація – це в неділю всі чекали плівки в тій програмі, що вибрали, а плівок не показали. Значить, плівок десь показали. Вони чекають з цими плівками, бо показали флешку і сейф, де ті плівки Аніщенка зберігаються. Так. Тобто, тут ще є перспектива того, щоб добити вже остаточно свій, ну, в хорошому розумінні, свій рейтинг з тими, хто якось би дивиться в той бік, що можуть привезти полоненого. Це наші здогадки, ми нічого не стверджуємо, але перспективи логічні. Тоді... Якщо штабісти дивляться, але привезення полонених, я думаю, що взагалі, ну, просто плюс. Ну, це був би великий плюс. Чому не вийшло? Тому що був конфлікт із послом США, заява Луценка. Це перебило такий інформаційний фон. Тобто був інший негатив. Тобто навіщо показувати один негатив, якщо вже є один? Тому буду чекати. По Гриценку. Гриценко – це він позиціонується як ліберальний кандидат, як представник ліберального табору. В лібералів зазвичай рівень підтримки не вище 15%. Тобто якщо подивитися, хто підтримує ліберальні цінності. Для Гриценка потрібна підтримка Вакарчука. Я про це говорив 3 місяці тому і тепер буду говорити, що шанс Гриценка – це заява Вакарчука, щоб Вакарчук вийшов в Ютуб чи в свій Фейсбук і сказав, я підтримую Гриценка, голосуйте всі за нього, він хороший, порядний дядько. А тепер фактично Вакарчук підтримує Порошенка. Тобто, а як фактично, чи ви так робите такий висновок? Подивіться, поки йшов Вакарчук, який рейтинг Порошенка, бо він в п'ятірку не входив. Тобто рейтинги Порошенка ділилися між Вакарчуком. Так, тобто його мовчанка ви маєте на увазі? Так, мовчанка Вакарчука, вона грає на руку Порошенку. Тобто фактично ті рейтинги, які демонстрував Вакарчук, вони десь там розділилися. Хтось пішов до Гриценка, але все-таки більшість пішла до Порошенка. Тому от хочете мати Гриценка в другому турі, тисніть на Вакарчука, щоб він прийняв рішення. Пан Андрій, а як ваша от точка зору? Ви ж все ж таки в парламенті, парламентар літав до Москви, там, ну, дехто з депутатів, які в нас були в студії, говорили про те, що непогано б там щось запровадити чи правоохоронних органів долучити. Якби людина юридично нічого не порушувала. Ну, як вона не заборонена ж кандидату в президенти чи народному депутату куди-небудь летіти, в Москву в тому числі. Вони сіли в літак, той, що має дозвіл на, ну, я так розумію. Наперед. Якби ваше от ставлення знаєте, до цього. Почнемо спочатку з того, для чого це взагалі було зроблено. Да, я дійсно переконаний в тому, що вони свято вірять в ці, що на результаті, за результатом цих соціологічних опитувань, які ми вже чули неодноразово, не перший раз я це чую, що там пан Медведчук якимось чином був причетний, чи міг бути причетний до такого високого рейтингу довіри до росіян, дружби з росіянами. Вони вирішили таким чином зіграти на свій електорат, виключно на свій такий південно-східний електорат, який фактично ця поїздка могла додати там 2-3% саме в їхньому вузькому електоральному полі. Але я вважаю, що це фактично виглядало як така собі репетиція здачі інтересів України остаточно. Оскільки ну, не може народний депутат, кандидат в президенти поїхати до прем'єр-міністра країни-агресора, це законодавчо визначено, країна-агресор,
і про щось там домовлятися, наче там красиво так от робити, що ми все зробимо, ціни на газ зменшимо, і все з полоненими буде гарно і так далі. Я вважаю, що це перше аморально і друге незаконно. Чому незаконно? Оскільки на сьогодні повітряний простір і повітряне сполучення між Києвом і Москвою, воно фактично закрите. Чекайте, а літаку ж Медведчука дозволено літати? Тому є якісь дозволи окремі. І я вважаю, що є багато питань, в тому числі до Служби безпеки України, яким чином літак Медведчука має якийсь постійний безлімітний доступ. Ну, він же ж учасник цих мінських груп. Ну, я розумію, що так через це роблять, наче він там учасник цих груп і так далі. Але там у мене також... Там близько 100 людей, учасники. Так, цієї. Але у мене є питання також багато і нашої сили політичної до самого Медведчука. Перше, як він взагалі почуває себе на території нашої держави. Ну, нормально почуває. Як він є цим учасником контактної канали, групи. Так, кажуть, правильно, правильно. Тобто питань лишається дуже багато і жодне, абсолютно жодне без відповіді. Тому на сьогодні я вважав би, що все ж таки нашій Службі безпеки треба трохи краще працювати. І ми неодноразово зверталися до Служби безпеки України, щоб перевірили і агентів Кремля, яких у нас досі лишається дуже багато в Україні, є, які навіть взагалі дуже відомі. Співробітники СБУ втік в Кремлі, де є, так, каже, абсолютно, я 5 років абсолютно був просто, да. І тому я думаю, що це є така вистава, яка так направлена може, була на цей електорат, але думаю, що все ж таки багато вони на ній не зароблять. Що стосується інших кандидатів, це і Гриценко, і Ляшко, і всі, хто там нижче, Вілкул, багато там є кого. Я думаю, все ж таки, що незважаючи на симпатії наших громадян, думаю, що голоси все ж таки повинні розділитися більш-менш десь за... в межах першої п'ятірки, шестірки. Оскільки ми розуміємо, що голос, який буде відданий за кандидата, який має 0,1, 0,2 або навіть 1%, це фактично є голос проти когось із кандидатів. Тому на сьогодні я не можу нікого переконувати голосувати чи не голосувати за конкретного кандидата, але я б все ж таки більш придивився до виборчих програм топ-5-6 кандидатів. І зрозумів, яку позицію займає той чи інший кандидат щодо обороноздатності нашої країни, щодо принципів і можливості повернення наших територій Луганськ, Донецьк і в тому числі Крим, щодо принципів побудови нашої економіки, щодо майбутнього нашої держави в цілому. Подивитися, проаналізувати кандидатські програми і робити висновки, робити свій вибір, а не просто розпорошувати свої голоси. У нас є телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Валерій Іванович, Київ. Дуже приємно. Я практично проаналізував усі програми кандидатів у президенти. Супер. І зробив слідуючий висновок, що є різниця між ораторським мистецтвом, яке володіють багато кандидатів, і так званою дурістю. Вони називають чорним білим, це дурість. А кричати дурним тоном, бігати і казати, що ось я... можу все зробити. Несуть всякі нісенітниці. І їм кривляння роблять. Стрибають. Ну, ораторське мистецтво, звичайно, в них є трошки. Та чи можна їм вірити? І багато виборців вірять. А, чекайте, ви сказали ключову ту сентенцію, пане Валерію, відносно того, що ви проштудіювали програми кандидатів. Ви так. Там, ви що, в жодній нічого для себе нічого не знайшли, чи все ж таки є якісь розумні речі? Повірте мені, що програми для кандидатів у президенти повинні писати громади, повинні писати люди, які хочуть ту чи іншу зміну держави. Потрібно поміняти систему управління. Ну, я знаю принаймні одного кандидата, який звертався офіційно до людей, просив писати йому програму, і потім він звітував про те, що більше половини його програми написано людьми. Да. Я розумію, про кого ви кажете, ну, так але я вірю, що головнокомандувачем України повинна бути професійна людина. А вони, бачите, а вони не звертаються до людей з проханням написати програми. І куди тут бідному податися? Ні, ну, я розумію, про що ви говорите. Але я вірю у перемогу Порошенка і бажаю йому успіху. Дякую. Дякуємо вам, Валерій Іванович, за ваш дзвінок і за вашу позицію. Писати програму людьми – це перспективно? Ну, про того кандидата, про якого ми говорили, позавчора було інтерв'ю на такому ресурсі «Бабель». І він сказав, керівник штабу цього кандидата заявив, що ми 7 місяців писали програму. Тобто хтось збрехав. Або штаб писав 7 місяців,
А навіщо тоді було виходити до людей? Давайте напишемо разом програму. Ну, розумієте? Це ж нормально, це ж, ну, публічність. Це так, ж початок політичного життя. Збрехав, значить почав жити, все нормально. А ви відки знаєте, пан Андрій? Ох, досвідчений. Спостерігаю. Досвідчені політичні лідери. Питання програм. Моя думка все-таки, якщо спиратися на західний принцип усталених демократій, є партія. Так. Партія має програму. Так. Партія обирає кращого представника, лідера, і цей лідер іде і реалізовує програму. Тобто, а не так, як в нас. Дайте, ну, я сяду, напишу програму. Це ще добре, якщо лідер сам пише програму, а не просить когось там... Помічників в нього ж є. Ну, вони ж оплачувані. Вони більше того, писати. Навіть якщо ви зайдете на сайт ЦВК і візьмете програми так званих багатьох технічних кандидатів, там навіть файли однакові. Тобто це або... Як це файли? Ну, Word-файл, ви дивитеся, там одна і та сама комп'ютер, на якому він писався. Тобто це або означає, що ці всі програми фінансуються писав... в одному місці. Або вони фінансуються тобто в одному місці. Тобто один творчий колектив, як продюс, продюсують кількох... Кількох кандидатів. Ну, тобто така... Знаєте, я от тут хочу не погодитися з тою тезою, що сам лідер партії або лідер-кандидат в президенти повинен писати свою програму. Ви знаєте, я причетний до виборів, мабуть, ще з 2004 року, і багато чого бачив і з чим працював. Я вам скажу, що справжня політична сила, від якої, зокрема, може делегуватися кандидат в президенти, вона є силою, яка є єдиною у всьому. І коли пише політичну програму кандидата в президенти або політичної сили в парламент, вся команда професіоналів виходить кожен реально, своєму правильно, напрямі. Виходить в реально якісний продукт. Але тут є один нюанс. Коли наш телеглядач говорить про те, що він прочитав всі програми, це дуже добре. Насправді таких людей небагато, оскільки багато із нас бачать програму вже коли приходять на дільницю. О, якісь прізвища висять десь по діагоналі, перше і останнє слово прочитали. Дістати, звичайно, почитати. Що не всі бачать. Але Валерій Іванович витратив час і правильно. Знався. І він великий молодець, йому респект. Але тут треба розрізняти. Коли ми на сьогодні бачимо борди, знижу ціну на газ вдвічі, втричі. Чекайте, ми ще маємо пенсію. Сьогодні підвищити пенсії втричі. Втричі, вдвічі. Кожен тиждень там збільшується. Але давайте розглянемо, чи взагалі має повноваження президент збільшувати чи зменшувати пенсію. А давайте говорити не повноваження, а можливості. От можливості, повноваження. Я вважаю, за що відповідає президент? Зовнішня політика, він є головнокомандувач наших Збройних сил, він є, рекомендує нам обрати в парламенті служби безпеки, керівника Служби безпеки і генерального прокурора. А фактично це є... І Національний банк. А Конституційний суд? Ні, це вже рекомендації такі, вже другорядні. А НКРКП свої представники? Але самостійно він нічого не може. Ні, він ну без як? Парламенту це зробити не може. Розумієте? Навіть те, що ви говорите, представників в КС, ну, так, далі. НКРКП, ну, хорошо, це на початку. Далі. Він домовиться з парламентом, не знаю, на яких засадах. Там, я не хочу цитувати програму там з цими сумками спортивними, що там в якомусь ліфті їздили, але якось вони вирішать цю програму. А далі то президент, ну, гіпотетично, він може запросити своїх представників в НКРКП і ну, поговорити відносно тарифів, а потім же ж, дасть Бог, там і цей голова цього уряду підоспіє, якось вони сядуть, типу, полагодять. Насправді, президент в парламентсько-президентській республіці, він повинен відповідати виключно за свої напрямки. 100%. Ми говоримо, як має бути, а як є. Ви ж не поясните громадянину, що Порошенко за це не відповідає. Але по факту він відповідає за уряд, по факту він відповідає за суди, за прокуратуру, за Службу безпеки, за оборону. Нацбанк. Всіх, Нацбанк, тобто він за все відповідає. Ви ж, ну, громадяни вони знають. Раз президент, він відповідає за все. Тобто... Питання в тому, що тут саме, дійсно треба якусь конституційну тому, реформу і обмежити правильно. Повністю. Нам треба зробити парламентську республіку, щоб президент мав обмежені взагалі. Зараз ми на це вийдемо. У нас є телефонний дзвінок. Лишається, я не почув просто скільки хвилин, бо ми б ще тут 9. Дякую. Алло, добрий вечір, слухаємо уважно. Алло. Добрий вечір. Добрий. А ви так скажете, от цей от кандидат, який Юрій Володимирович Тимошенко, він як би... Тоже кандидат. Да, він теж кандидат. Непонятно. Или это
Подстава какая-то. Ні, ну він офіційно подстава. І то, і то правда. Ну це от сказав гість, народний депутат. Він є в бюлетні, він буде присутній на виборах, і він буде стояти поруч з іншим кандидатом, який має таку ж точно прізвище, тільки ім'я і по батькові інше. Але це реалії, з якими ми працюємо от в цьому контексті. Тепер дуже цікавий момент. 9 хвилин, але в принципі, і вчора от ми завершували наш ефір, перевіряємо парламентська республіка. Яким чином? Змоделюємо ситуацію, що є переможець, який є новий для українського політикуму. Парламент каже, хто такий? Пробуємо домовлятися, важко домовитися. Парламент каже, так, хорошо, ти там посидь, там в тебе є час, МВФ не фінансує, нам треба рятувати країну. Збираються 300 голосів, там, чи скільки, голосують за парламентську республіку. Дякують президенту за успішно проведені кілька місяців роботи. Там всередині парламенту призначають, я утрірую так все, призначають прем'єр-міністра, канцлер, як завгодно. І таким чином, якби, розгортаються події. Як вам такий сценарій? Це один із робочих сценаріїв, який з високою ймовірністю буде реалізований. От одне з перших рішень парламенту – це буде обмеження повноважень. Ну, і це нормально – залишити йому дипломатію і армію, і СБУ. Без НКРЕКП, без Нацбанку, без префектів, без адміністрації. А ще ми забули до того списку, що адміністрації в областях, адміністрації в районах, які фінансуються, і теж вони підпорядковуються. Які взагалі там не потрібні абсолютно. Тобто залишити три речі – апарат свій, маленьку адміністрацію. Президента призначає кого хочеш. І взагалі її ліквідувати треба. І Національний інститут стратегічних досліджень, тобто ДУС, Державне управління. Все ліквідувати абсолютно. Що ж під ним робити? Залишити дипломатію, нехай він призначає послів, їздить за кордоном, зустрічається, домовляється, приводить інвестиції. Армія і Служба безпеки. Все. Тобто це три речі, які можна залишити президенту, і нехай цим займається. Але ж він має в тому якось, ну... Розбиратися, і там радники... Розберися. А як ваша от, думка, якщо ви теж сказали про парламентську республіку? Я думаю, що це є не останній варіант, але я б все ж таки не розглядав його як... Основний? Помста, ні, не в тому. Не як помста тому, хто там прийде новий і так далі. Я вважаю, що ми давно повинні були до цього прийти. Але, на жаль, наскільки мені відомо із всього нашого сьогоднішнього політикума, діючий президент не готовий сьогодні віддати свої повноваження. Йому пропонували, і в нього фракція є. Але я вважаю, що ми на сьогодні вимушені просто прийти до конкретної парламентської республіки. Оскільки у нас на сьогодні виконавча гілка влади поділена фактично на декілька напрямків. Це неможливо за нашою Конституцією. Але ми розуміємо своїм здоровим глуздом, що дійсно президент тим чи інакшим чином має вплив завдяки фракції в парламенті, завдяки там іншим призначенням і так далі, силовим структурам, на нашу економіку частково, да, і так далі. Тобто ми повинні зрозуміти, що хто б не став президентом, парламент повинен ухвалити єдино вірне рішення і внести зміни до Конституції, щоб зробити саме парламентську республіку. Але якщо чинний гарант стає президентом, цього не дадуть. Якщо Юлія Володимирівна стає президентом, ну, є ще, ну, наша її парламентська республіка. Ну, тут, розумієте, тут також... А якщо пан Володимир, то, звичайно, у нього ж нікого нема в парламенті, може, з олігархами навіть не домовиться в плані своєї чесності, там, своєї відкритості і так далі. Ну, я за програмою йду. І ніхто в парламенті його не буде підтримувати, бо не буде команди. Ну, це логіка. Просто от те, що говорить пан Андрій, це логіка політичного процесу. Угу. Раніше у нас цього не було можливо, тому що ми мали двох гегемонів. Був південний кандидат, тобто східний кандидат, був західний, була боротьба. Тепер подивіться, більше ніж 25% ніхто не має. Тобто суспільство вже настільки структурувалося, що у нас вже навіть немає такого загальнонаціонального лідера, який би міг би спрямовувати цю політику. Всі поділені, і от суспільство структуровано, давайте мати парламент, і давайте мати номінального президента, який буде за дипломатію відповідати, за армію і за СБУ. Службу безпеки. Так. Ну, це моє експертне бачення. Тобто, більше це не логіка. Це логіка. Логіка. А реалії? Реалії, я думаю, що... Такі, як я сказав, чи ні? Такі, як ви сказали, але вони будуть розбиті об якісь там...
Скелі нерозуміння. Скелі олігархів, розумієте? Скелі нерозуміння. Скелі нерозуміння. В реаліях треба і Службу безпеки також прибрати, оскільки парламентська республіка повинен парламент керувати країною, і фактично прем'єр-міністр може бути відповідати і за Службу безпеки в тому числі. Тому я думаю, що президент на сьогодні в такій політичній моделі, він повинен дійсно, якщо це може грубо навіть звучить, виконувати церемоніальну функцію. Він повинен дійсно відповідати за зовнішню політику, за послів, да, і за армію, звичайно. Але для того, щоб він відповідав за армію, як це не дивно звучить, да, що якщо приходить людина недосвідчена, просто треба призначити дуже якісного головнокомандувача Збройні сили і все. І фактично начальник Генштабу. Так, роль президента закінчиться на тому, щоб вітати з Днем Збройних сил України і подавати руку. Є міністр оборони, який має бути цивільною. Це також, розумієте, дурманять людям голову. Ми це вже зробили, фактично. Людям голову дурманять. А це ж головнокомандувач. Та це цивільна особа. Тобто жінки в демократичних країнах. Міністри оборони. Тобто. А є професійні офіцери, які генерали, які відповідають. Ну, які воюють. Є частина, хто забезпечує цю всю війну. Є хто політичний устрій з точки зору... Порошенко, він не планує операції, він не розуміє, де ти, скільки чого потрібно, ну, можливо, там і знає, та скільки я думаю, що вже за ці роки довелося всередині бути процесу, тому що всі інші розмови про те, що відбувається в цих процесах, показують, що ті, хто зверху, всі розуміються на цих процесах. Ну, так, так. Може, не від хорошого життя, може, від поганого, але так воно є. Пане Андрію, по хвилинці, будь ласка, ваше бачення дня, який називається неділя. Знаєте? Я знаю, мрія ваша, чи оптимістична думка, чи... Ну, скажіть, як буде виглядати, на вашу думку, неділя? На жаль, думаю, тому дню неділі передуватиме ще й субота, день тиші. Ми повинні... А вже кіно, кажуть, будуть так, показувати. Ми повинні не забувати про те, що день умовної тиші може бути зовсім не тихо. Але все ж таки, якщо серйозно, від неділі я очікую того, що кожен громадянин проголосував дійсно серцем, але в той же час аналізуючи реальні сухі залишки того, що на сьогодні є, яка ситуація є, в залежності від того, яку програму написав кандидат, що цей кандидат пропонує суспільству, кожному громадянину, і тому прийшов обов'язково на вибори, проголосував. І я думаю, що кожен громадянин потім буде робити висновки, чи правильно він зробив, чи неправильно. Я хочу сказати, щоб кожен йшов на вибори і голосував, бо кожен голос важливий. Абсолютно. Я впевнений, що в другий тур можуть навіть відділяти 100, 200 і 500 людей голосів. Тобто кожен голос важливий, і ви можете зробити свій внесок в це свято демократії. І таким чином, долучившись до того, щоб легітимізувати сам процес, для того, щоб в Ройтерсі більше не з'являлися такі статті, хоча я думаю, що мені так здається, вона з'явилася для того, щоб підстігнути. Якби. І подивіться, всі йдуть голосувати, 265 тисяч виборців змінили місце голосування, такого раніше не було. Ну так, та всі йдуть голосувати, навіть ті, хто за кордон їде, навіть сказали, що в деяких країнах, навіть в Польщі, спочатку говорили тільки про амбасаду, а тепер вже і консуляти, і Краків відкривають, і Вроцлав відкривають. Чотири консульства. Да, так що ну, дають можливість проголосувати. Я не хочу там паралелі, за кого заробітчани будуть говорити, ну, тим не менш. А в будь-якому разі, я дуже вам дякую. Дякую за розмову, пане. У нас були в цей момент Андрій Помазанов, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт». І Анатолій Октисюк, політолог. Пане Анатолій, зірка ефіру. Йдемо далі по тому, що ми будемо завтра з вами робити, шановні. А ми зустрінемося в цій самій студії в той самий час. Отже, завтра, будь ласка, вибори президента України, кандидати, обіцянки і вподобання. Ми з цього розпочинаємо. Річниця резолюції про підтримку територіальної цілісності України. Це відома Кримська резолюція, демілітаризація, деокупація Криму і сучасні переслідування в Криму. Ну і свобода слова, звісно, що там змінилося з 2014 року. Буде дуже цікаво, навіть поговоримо про перспективи, які на сьогоднішній день стосовно Криму вимальовуються. Я дякую кожному з вас, хто провів цей час разом з нами. Це телеканал Київ, це проєкт «Київ Лайв». Мене звуть Василь Климчук. Щиро дякую, хай щастить, до побачення і до завтра.